саме так і буде робити в подальшому дитинка, яка виховується в такій сім'ї. Тобто головна думка, і не дарма мудреці кажуть, що не виховуйте дітей, тому що вони все одно стануть такими, як ви. Виховуй сам себе, а він уже тебе наслідує. Отже, головною думкою в цій книзі і в усіх книгах Тими Пінковської в системі самопізнання, яку вона пропонує авторам, якої є, це самопізнання. В першу чергу, виховуй сам себе. І надихни дитинку свою, надихни свого учня, свого вихованця на те, щоб він став на шлях самопізнання і самовдосконалення. Наше завдання як вихователів, як педагогів, як батьків саме привести і поставити дитину на шлях самопізнання і самовдосконалення. Хочу ще відмітити, що по цій книзі, по цій системі самопізнання розроблено вже курс «Культура родини взаємин». Викладається вже не один рік для школярів. Дуже позитивні відгуки від учнів, особливо старшокласники. Для них це надзвичайно актуальна тема зараз. Вони підтверджують, що дійсно в школі, вдома, вони не говорять про це якось так,